Екологія, медицина, енергозбереження та IT-технології. Запорізькі старшокласники презентували свої наукові розробки на форумі соціальних ініціатив. Захід має на меті підтримку талановитих учнів. Наша головна задача дітей, якщо брати образування, навчити не тільки теорії, а як приміняти потім всю інформацію, яку вони отримали в школах. Це дуже важливе мероприятие, на якому якраз одні з самих талантливіших дітей і показують, що вони з допомогою того багажа знань, який вони отримали, можуть вже воплотити в життя і предлагати інноваційні проекти. Аби презентувати свої напрацювання, школярі мали лише 2 хвилини. Ярослав Вакуленко із цим завданням впорався вдало. Його проект – роборука. Вона може малювати, гравіювати та навіть допомагати у реабілітації хворих. Наша роборука може використовуватися як реабілітація. Тобто, по суті, чоловік може взятися за особу і рухатися. Там є мод, який це настраює. Зараз ця проблема вирішується по-другому. Зараз є врач, який сидить і допомагає. А мы хотим решить проблему совершенно по-другому. То есть человеку не придется ходить в больницу, и он может без проблем это выполнить хоть у себя дома. Партнери форуму зазначають, подібні проекти обов'язково треба впроваджувати у життя. Дійсно, що багато ідей – це цікаві ідеї, які мають впровадження, мають перспективу розвитку. І комбінат «Запорізсталь» завжди підтримував і буде підтримувати форум соціальних ініціатив, тому що дійсно нам є кому довірити наше місце. На форумі працювала і STEM-лабораторія. Тут свої розробки презентували вихованці різноманітних позашкільних навчальних закладів. 10-річний Ігор показує пристрій, що має назву THT. THC, що в переводі означає там темпіччя, хумідіці тайму, і лише температура, влажність і время. Даний корпус був напечатан на 3D-принтері. Я сама придумала ту ідею. Я подумала, что неплохо было бы сделать проект, который будет совмещаться в себе и часы, и гидрометр. Тим часом експерти визначили кращі роботи. Перевагу віддавали проектам, які допоможуть вирішити актуальні проблеми розвитку міста. Я, як руководитель зеленого центру Мединвест Запорожжя, звісно ж, предпочтення віддав докладу, який направлений на розвиття міста Запорожжя, на те, щоб була модернізація, щоб він становився краще, краще і з применением малих екологічних проєктів. Школярі показали високий рівень підготовки, тож вибір був нелегким, кажуть експерти. Я був дуже вражений тими докладами, тими темами, які сьогодні піднімала наша молодь. Як приклад, це один із питань, яких сьогодні дійсно їх заботять, це і трудова міграція, яка є. І наша задача – створити такі умови, при яких молодь буде залишатися, і генерувати весь цей потенціал в економіку України. Автори кращих наукових розробок отримали дипломи та цінні подарунки від партнерів заходу. Анастасія Остапенко, Андрій Снісаренко, ТВ5.